А, careful, come back, come back. Come back, там уже глибоко. Наш парень дуже любить купатися. І просить, щоб йому щось кидали. Камінчики. Ну, камінчиків тут немає, ми кидаємо йому травичку. Are you ready? Дивіться, яка гарна природа. Поїж травичку, поїж. Все зелено. Ready? Come on up. Come on, up. Good boy, come on, let's go. Ми гуляємо, тут є отакі маленькі кіпа городиків. Ну, це не людські городики, це таке, як будемо казати, кіпа міської ради, да? Тільки англійський. І тут є такі, вони висаджують городики. Тут є і сумята, і лаванда. Це сейдж, це не м'ято. Це ця, як її вона забула називатися? Шалфей. А, шалфей. Шалфей, так, да, я забула ще. Це пішній сейдж, так. Так, ось дивіться, маки які гарні. Декоративні якісь. Ним ніхто не користується, це просто так висаджують. Завжди в містах є такі типу, маленькі городики, де трошки посадять, щоб люди приходили, гуляли тут і бачили, як росте помідор, як росте мак, як росте огірок, кабачки. Це теж, щоб люди дивилися, як кабачки ростуть, тому що не всі. Є тут маленькі дачі, будемо казати, дають людям, хто хоче. Ну там вони геть невеличкі, скільки там, навірно, метрів? За ту дачу треба платити 50 фунтів у рік. Ну, ось так виглядають ці городики маленькі. І люди тут приходять на прогулянку і дивляться, як що росте, бо не всі знають, як росте морква, як росте цибуля. Ось тут, будь ласка, горох, цибуля, ось цвітна капуста. Морква, там ще бурячок. Тому що не всі тримають і не всі знають, як це росте. Ось щоб люди. Ми навіть в мене є відео про Лондон. Там в центрі міста в Лондоні, прямо недалеко від Букінгемського палацу. Там теж є, знімала відео. Ми ходили, дивилися. Там є невеличкі такі городики, типу на невеличкої дачки, і там росли кабаки, буряки. Якщо хочете, можете зайти подивитись це відео. А ось тут лаванда, ось. Любі квіти, а лаванда. Пахне так. А це, дивіться, польова ромашка. Ой, яка краса. І птички співають. Дуже гарна англійська архітектура, мені подобається. Нема ніякої вичорності. Ой, нема ніякого випіндрюжа, будемо казати так. Люди построїли, все просто, зелень кругом. Вичорності, так? Да? Вичорності. Не тратять більше ні гроші на забори або такі з кирпича просто, або з зелені. Ну, такий забор дійсно це дорогий, тому що якщо його просто посадити, то це нормально, ну, щоб його отак облагородити, то це коштує дуже великих грошей, і тому ті люди, які там живуть, мають гарні гроші. Багато просто таких дерев'яних заборів, і мені це подобається. Хто красить їх, а хто не красить. Всім доброго дня.
вчора повністю відпочивала після коледжу, після роботи суботи, неділі, тому що людей дуже багато і жарко було, працювати жарко. Зараз їдемо в магазин, треба купити землі для орхідеї, тому що орхідея чомусь цвіла і дуже різко стебло таке зробило жовте, квіточки опали, і думаю, що вона захворіла, ну попробую її реанімувати. Попробую пересадити, куплю нову земельку, тому що листочки нормальні, можливо, у мене це все вийде. І зараз зайду в магазин, куплю земельки, вазончик, ну вазончик такий треба, пластмасовий для орхідеї. І далі чоловік завезе мене в центр, я йду на нігті, а він їде на працю. Ну що, були ми в магазині, землі для орхідей там не було, це треба їхати в садовий центр, мабуть, ввечері поїдемо. Садовий центр тут буквально 5 хвилин біля нас. Ось таке ось, бачите, геть стовбур пожовтів, квіточки осипались, ну листя хороше. І тому я хочу її пересадити, можливо, вона піде рости. Ну і мій новий манікюр сьогодні була. Салони тут по ногтям тримають китайці. І коли ти ходиш до них, от 5 днів я ходила, на 6-й раз уже скидка 5 фунтів. Була в місті і я ж заскочила ще по магазинам. Ну як це будь в місті, не зайти по магазинам, трошки потратила грошей. Я казала, що ми в вересні збираємося поїхати в гості до внука. І купила йому ось таку кофточку. Марки Спенсер. Це Марк Спенсер. Така фірма англійська. Коштує вона 10 фунтів. Ну так потрошку кожен раз щось так прикупить йому цікавого. І також заскочила в Poundland. Poundland зараз називається Poundland. Ну в основному там не дуже так все. По фунту можна ще знайти більше, але там ціни дешеві. Купила собі лосіни обикновені, чорні, за 3 фунта. Купила отаку велику бутилку шампуні від перхоті, і це коштувало всього-навсього фунт. Тому що Теску ми купляємо таку маленьку бутилочку фунт, а тут аж 400 мл. Також купила для зубів. За зубами треба слідкувати, щоб не... Це курсоділ дуже хороший, коли дьосна воспаляються, треба ним полоскати. І коштує він 4 фунта. Ціна хороша. Ну і також потратила гроші. А ну таке купила. Це коштує 50 пенсів. Теж зуби для зубів. Треба здорово берегти. І десь з'явився грибок на ногтях, тому що, навірно, мабуть, коли на роботі працюєш, бігаєш жарко, ти ж в обуві така вона, ну, резинова. І ноги потіють, і від цього може розвиватися грибок. Ой, тому купила отаку мазюку, попробую. Пишеться, що за тиждень виліковує, провіримо. І коштувала вона 25 фунтів, а зараз по скидці була, ну, 19 із копійками. Так що була дуже хороша скидка, тому я купила, лікувати треба. Ну і на ногтях, як я вам казала, теж сьогодні отримала 5 фунтів скидки. Гарний колір. Мені подобається, для мене гарний. І так як я здавала аналізи від доктора, мені листа не було. Чую, що, мабуть, все нормально. Тому вирішила себе побавити, купила солодощі отакі. Це англійська фірма, яка випускає шоколад.
Цей шоколад дуже смачний, дуже-дуже смачний, я навіть не можу передати вам. І коштує він по 80 пенсів, одна, ну один такий, одна така штучка. І знову я вертаюсь до своєї орхідейки. Як ви думаєте, що ви напишете мені? Я постараюсь її пересадити, як ви думаєте, у мене це вийде? Я думаю, що вийде і зберегти. Отут, бачите, листочок такий є. Поганий, але тут ось корінчик такий живий. Ну, постараюсь зберегти.